успіх закономірний, коли поруч надійний партнер. Коли немає часу на компроміси, коли кожна помилка обходиться надто дорого, потрібна надійна підтримка. Сьогодні у програмі агрономи в дефіциті. Роботодавці шукають фахівців з унікальними аграрними знаннями. Торгівельна війна не припиняється. Росія обмежила ввезення українських комбікормів. Жатка майбутнього. Німці тестують нову техніку. Бутерброди з підробкою. В Україні більше половини вершкового масла і спредів є фальсифікатом. Дослідили в Українській асоціації постачальників торговельних мереж. Недобросовісні виробники у своїй продукції замінюють молочний жир пальмовою олією. Усе через бідність населення. Немолочні жири здешевлюють продукцію. У лабораторії державного підприємства «Київоблстандарттехнологія» дослідили 40 торгових марок. Персики на базарах подешевшали майже наполовину всього за тиждень. Абрикоси – на 14%. Фрукти гарно вродили на півдні України. Крім того, на ринку багато молдовської продукції. Нагадаємо, українські фермери скаржилися, що саме контрабандні молдовські фрукти збивають ціни на українські персики до рівня собівартості. Оптова ціна коливається близько 10 гривень за кілограм. Фермери збирають гарний врожай пшениці. Продовольчого зерна значно більше, як торік, на менше 55%. Погодні умови дозволили рослинам гарно розвиватися. Уже намолочено близько 16 мільйонів тонн зерна. Але успішні жнива знижують ціни на товар. Пшеницю третього класу скуповують по 156-166 доларів за тонну станом на середину липня. Торгівельна війна не припиняється. Росія обмежила ввезення українських кормів. У комбікормі для курчат-бройлерів виявили ГМО, пояснили у Россільгоспнагляді. Ввезення припинено з 15 липня. Відтепер і до кінця дії заборони кожну партію кормів будуть перевіряти у лабораторіях. Аграріям бути престижно і прибутково. Рекрутери дослідили. Механізатори та агрономи добре заробляють. І ці професії у дефіциті. Технічний парк багатьох сільськогосподарських компаній оновлюється. Тому шукають людей із спеціальними знаннями. Наприклад, іноземних мов. Наприклад, механізатор – людина, яка працює на тракторі або на комбайні, яка знає нову техніку провідних там світових фірм, може заробити в сезон досить великі для України гроші. Це і 35, і 40, і навіть 50 тисяч гривень там за ті місяці, коли йде активний збір урожаю або йде посівна. Кількість таких вакансій за останній рік збільшилася на 15%. Грамотний агроном може істотно підвищити прибутковість агробізнесу. За це роботодавці готові платити досить пристойно. То заробітна плата агрономів в серйозному сільськогосподарській компанії може досягати 30-40 тисяч гривень і вище, в залежності від його кваліфікації і масштабу бізнесу. Майбутнім високооплачуваним спеціалістам фахівці радять ще під час навчання починати проходити виробничу практику. Роботодавці надають перевагу молодим фахівцям, які і навчалися, і працювали одночасно. У німецькому Ганновері виробник сільськогосподарської техніки представив машину майбутнього – найбільший у світі 20-рядний кормозбиральний агрегат. Завширшки техніка – 15 метрів. Виробник постійно робить акцент на робочій ширині, функціональності, вазі та логістиці. Супержатку вже встигли протестувати на кукурудзяному полі. Усі 20 рядків успішно зібрані. Із такою швидкістю ледь справляються 5 тракторів з причепами. Запустити у продаж гіганта планують у 2020 році. Сільське господарство – це важка праця. Тут кожна деталь має значення. Будьте сильними, будьте з КУН.